Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Правоохоронці оглянули місце події, вилучили корпус гранати та два пустих газових балончики. Речові докази направлені на експертне дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Захистилися протигазами та розпилили газ із димом. У Харкові невідомі розгромили офіс ЛГБТ-спільноти. Чи дійсно цей напад став помстою за затримання під час київського прайду? Оттуда, мабуть, турил з нормальною скоростю. А этот разворачивался, потому что он черканул по ходу. Ну, ты же видишь, вся бочина разорвана у него, поэтому, наверное, просто зацепил. Не успел либо вытормозиться, либо... Перекинута цистерна, ускладнення руху та купа мисливців за незвичним фото. В результаті аварії на вулиці Клочківській один із водіїв опинився у лікарні. Це зменшення кількості заяв, куди кожен абітурієнт може вступити, направити заявку на вступ на місця державного замовлення. З 12 по 26 липня українські виші прийматимуть заяви від абітурієнтів. Як встигнути скрізь та потратити на це найменше часу та зусиль? Тепер детальніше. Напад на Pride Hub у Харкові. До офісу ЛГБТ-спільноти вірвалися невідомі у протигазах. Побили посуд та розпилили газ. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. До офісу проєкту Pride Hub, де збираються представники ЛГБТ-спільноти, а також їхні друзі, нападники прийшли майже о 9-й вечора, напередодні. Цього дня у центрі проходило заняття англійського розмовного клубу. Молодики у протигазах кинули димові шашки, розпилили газ та вчинили погром у приміщеннях ком'юніті-центру. Зірвали картини зі стін та розбили посуд. За медичною допомогою ніхто з присутніх, а чоловіків на той момент серед них не було, не звертався. Нападники цього разу не скоріше моральну шкоду, зазначають у спільноті. Такі дії розцінюють як прояв нетерпимості, наступ на свободу слова та свободу самовираження, а також як психологічний тиск. Тим паче, що подібні випадки по всій Україні відбувалися неодноразово, у тому числі у Харкові, коли у травні минулого року акція проти гомофобії, яку проводили представники ЛГБТ-спільноти біля палацу одруження, завершилася сутичками. Учасники проєкту Pride Hub впевнені, новий напад молодики готували заздалегідь. Это свидетельствует об умышленности их действий, о том, что они планировали это преступление заранее, потому что мы действительно в целях безопасности передавали информацию только лично людям. По моему мнению, есть две цели. Первая – запугать, и она как бы очевидна. Вторая – как бы попиариться и ну, сделать на этом хайп. Граната белого дыма военного назначения, вот так. Которая при работе не должна находиться в руках, то есть потенциально она могла взорваться в руках у этих людей, и они ее бросили в одну из активисток, которая выбежала посмотреть, что происходит. То есть она написала заявление о нападении в полицию. Кримінальне провадження у поліції відкрили за статтею «Хуліганство». Наразі правоохоронці опитують свідків та очевидців події. Поліцейські вилучили матеріали з камер відеоспостереження, які зафіксували момент нападу. Речові докази направлені на експертизу. Поки ніхто з осіб, які можуть бути причетними до погрому, не затриманий. Правоохоронці оглянули місце події, вилучили корпус гранати та два пустих газових балончики. Речові докази направлені на експертне дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Офіційних заяв щодо причетності до погрому жодна з організацій, які засуджують представників нетрадиційної орієнтації, наразі не зробила. Але у ЗМІ поширюється інформація із посиланнями на власні джерела, які не бажають розголосу, що це було ознакою солідарності із націоналістами, які постраждали під час акції у столиці, пропагуючи виступати проти проведення Київ-прайду. Лариса Говина, Андрій Домовий, агентство «Телевідіння новості». Унаслідок ДТП постраждав чоловік. Зіткнувшись з вантажівкою, «Мерседес-спринтер» перекинувся. Що перевозили у причепі цистерні та що зараз із постраждалим, дивіться у репортажі.
Уламки автівки, розбите скло та розкидані навкруги речі. На розі вулиць Клочківської та Букової сталося зіткнення вантажного автомобіля «ДАВ» з причепом цистерна та автомобіля «Мерседес Спринтер». Натуда вона я натурил з нормальною скоростю. А этот разворачивался, потому что он его черканул, походу, ну, ты ж видишь, вся бочина разорвана у него, поэтому, наверное, просто зацепил, не успел либо вытормозиться, либо... За словами водія тягача, він перевозив олію, чи було щось всередині цистерни, чоловік не пояснив. Втім, запевнив, його провини тут нема. Дві з второстепенної вулиці, убедившись, що автомобіль дуже сильно далеко, передвигаюся на праву сторону движения на выход с города Харькова. Автомобиль, который двигался по улице Клочковской, ударил меня в левую сторону. Все, какие еще вопросы? Что у вас в цистерне? Цистерне алия, которая не опасный груз. За словами свідків, вантажівка рухалася з боку проспекту Правди в бік вулиці 23 серпня. В тому ж напрямку їхав і «Мерседес Спринтер». Досягнувши перехрестя, тягач став розвертатися і зніс «Спринтер» по дотичній. Від отриманого удару останній перекинувся. Внаслідок ДТП водія автомобіля «Мерседес Спринтер» із легкими тілесними ушкодженнями доправлено до лікарні. Інформацію про події внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень Шевченківського відділу поліції. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, стан здоров'я постраждалого задовільний, повідомили правоохоронці. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новости». В Україні стартує вступна кампанія. Абітурієнти вже реєструють особисті кабінети і, починаючи з 12 липня, зможуть подавати заяви на вступ до вишу. Які нововведення очікують вступників у 2018-му? Ролі абітурієнта, розповідає Тимур, він вже вдруге. Навчається на факультеті міжнародних відносин, але змалечку мріяв про вступ на геофак, тому вирішив паралельно здобувати дві спеціальності. Юнак розповідає, коли знову здавав ЗНО, вже цьогоріч жодного хвилювання не відчував. Щодо вступу на нову спеціальність теж не нервує. Это еще и в прошлом году то же самое было. То есть вы просто вводите при регистрации, вводите свои данные, у вас как бы просто ЗНО, у вас, когда вы регистрировались, вам на почту приходил сертификат. И вот вы вводите эти данные, и все, в принципе, все очень просто. Сайт очень удобно сделан, все такое. Реєстрація особистих кабінетів на спеціальному сайті абітурієнтами почалася 2 липня. Протягом декількох днів в Україні, за офіційними даними, вже зареєструвалися понад 50 тисяч вступників. Прийом заяв у вишах відбуватиметься з 12 по 26 липня, співбесіди – з 21 по 23. Охода розповідають, цьогоріч є деякі нововведення. Тепер зараховуються сертифікати ЗНО за 3 роки – 2016, 2017 та 2018 року. Це стосується всіх предметів, крім іноземної мови, через те, що незалежне тестування мало 2 рівні оцінювання. З'явилося аудіювання. Також є зміни щодо подання заяв. Зменшення кількості заяв, куди кожен абітурієнт може вступити, направити заявку на вступ на місця державного замовлення. Це лише 7 заяв на 4 спеціальності. Дуже цікавий підхід, чому він... Минулого року було 9 заяв, але справа в тім, що якщо студент, наприклад, по 9-му пріоритету проходить в той чи інший навчальний заклад, побачили ситуацію, що дуже часто відмовляються від цього 9-го місця. Змінився коефіцієнт, який використовують у формулі розрахунку конкурсного балу. Регіональний коефіцієнт для вишів Києва складає 1, тобто при вступі у столичні учбові заклади абітурієнт не отримуватиме додаткових балів. Для Харківської області встановлена цифра 1,2. Випускники, які навчалися у сільських школах та обрали спеціальності, пов'язані з сільським господарством, можуть розраховувати на коефіцієнт 1,5. Змінився також порядок вступу до медичних вишів. 150 балів – це мінімальний бал для вступу на медичні спеціальності. Він діє цього року, тобто якщо у тебе з будь-якого предмету ЗНО менше 150 балів, то ти не можеш вступити на навчання на медичні спеціальності. Ще одне нововведення стосується тих абітурієнтів, які мають пройти творчі конкурси для вступу у виш. Зокрема, це педагогічні спеціальності, журналістика та дизайн. Вступник за результатами творчого випробування отримує залік або не залік. І потім усі допущені до конкурсу зараховуються за результатами ЗНО. Лариса Говна, Аліна Курлович, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. We'll be right back.
потолок отвалился. Вот купали ребенка и еле успели вынести. Кусок отвалился, толщина куска, вы сами понимаете. 911 года дома. Смотрите, упало бы все, и ребенка бы не было. Як виглядає якісний ремонт від комунального підприємства «Жилкомсервіс»? Обвали штукатурки, мокрі стіни, тепло від обігрівача. Працював у друзів, там у знайомих 4 дня, і на четвертий день ми знайшли цю закладку. Я думав, це слабий наркотик, але це оказався сильний наркотик, я покурив і потеряв сознання. Із реанімації до реабілітаційного центру. Як зупинити розповсюдження наркотичних речовин серед студентів та школярів? Раз в півгода ми звичайно знаходимо тих друзів. Питаємося їх не вбивати, просто випускаємо на вулицю. Ну, приповзуть, опять приповзуть. Клерк незвичного вигляду або звідки у офісах та помешканнях жителів самісінького центру мегаполіса беруться лускаті гості. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Жителька квартири у центрі міста довгі роки жаліється на протікаючий дах у квартирі та під'їзді. Вже написала нещисленні листи. Пройшов ремонт та результатів не відбулося. Деталі в сюжеті. Жителька квартири 31 по вулиці Конторській 11/1 скаржиться, що дах у її помешканні тече відтоді, відколи вона заселилася сюди. Жінка проживає в комунальній квартирі на останньому поверсі. Мансарда, частина якої зроблена зі скла, приносить великі незручності родині. Постійно мокрі та відсирілі стіни, як у під'їзді, так і квартирі. А ще бувають обвали штукатурки. От потолок отвалився, от купали ребенка і еле успіли винести. Кусок отвалився, толщина куска, ви самі розумієте. 911 года дома. Смотрите, упало би все, ребенка би не було. Взимку взагалі важко, бідкається жінка. Доводиться підтримувати тепло в помешканні обігрівачем. Вона переконує, до Жилкомсервісу пише листи вже 26 років. Минулого року все ж таки приїхала команда та нібито відремонтувала дах. Щоправда, запевняє Олександра Юрасова, від цього мало що змінилося. В тому році робився ремонт. Ну, видно взагалі, що робився ремонт. Значит, делается как попало. Все течет, все, дети дышат, все мокрое. Ну, первый дождь, и у нас все мокрое насквозь. Прес-службі мерії повідомляють, за цією адресою справді був ремонт. Взимку приходила перевіряюча комісія, яка встановила, що ремонт якісний. А мешканці квартири підписали акт прийому виконаних робіт. Тобто це фактично означає, що проблема вирішена. А потьолки, які показує жінка, можуть бути просто старими, бо квартира потребує елементарного ремонту. Натомість пані Олександра підтверджує те, що комісія була, і те, що вона підписувала якийсь документ, але який точно жінка не знає. Олегу, що мешкає в сусідньому під'їзді, цього ж будинку пощастило ще менше. Він поки не дочекався ремонту даху. Вже багато років він листується Жилкомсервісом та з мерією. Однак грошей не вистачає на ремонт. Черга довга. Приходили люди від нього, теж робили знімки, піднімалися на кришу, але рухання від цього ніякого немає. У мене в цьому році над вікном, над кухнею оборвався кусок, ну, кладки, скажімо так, яка лягла на вікно. Ми написали письмо в Жилкомсервіс, да, прийшла дівчинка-контролер, сфотографувала, прийшло письмо відповідь. Денег на цей ремонт нету, приїдемо, повісимо контрольні, ну, контрольки, якщо на це будуть гроші. Тож прогнози погоди мешканці цього будинку так само дивляться зі страхом, чи буде дощ, а відтак і новий потоп у їхніх помешканнях. Аліна Курович, Євген Шинкаренко, агентство телевізійні новості. Наркоманія молодшає, а наркотики зараз купити легше, ніж цигарки. Як страждають діти через необачність та оманливу спокусу – далі у сюжеті.
Успішний хлопчик, відмінник та спортсмен, таким знає Тимура, його оточення. Однак півроку тому все змінилося. Хлопчина закинув технікум і дедалі рідше став вчасно приходити додому. Мама одразу не зрозуміла, що її дитина підсіла на наркотики, аж поки не побачила його уперше під дозою. Історія обикновенної сім'ї, не повна без отця. Ростила двох дітей, в Харкові 6 років. Полгода он сидел на солях, и потом терпение лопнуло, он пропадал на 3 дня, искала, вызывала полицию, искала. И 12 апреля, ну, наверное, спустя нескольких недель бессонных, выгнала, взяла и выгнала 16-летнего мальчика. Юлія сильно переживала за дитину, однак терпіти його під дозою сил у жінки більше не було. Тим паче, що з ними в будинку живе ще й молодший син, 10 років, який спостерігав за братом. Якось вони на вулиці зустрілися, пригадує Юля. Син пройшов повз неї, неначе чужий. Ми зустрічалися з ним потім просто на вулиці, йшли навстрічу друг другу. Зустрічалися, він навіть не відвів взгляд, тобто йому було все одно. У нього не було глаз. Сам же Тимур пригадує, йому просто було соромно. І не те, що гордий, бо мені просто було стидно взагалі смотреть їй в очі. Це дуже трудно, коли у тебе немає вдома 3 дні, ти зустрічаєшся з мамою, і ні привіт, ні такого, не поздоровались навіть, провелись взглядом, і все, я ошарашен дуже був, це дуже трудно було. Наступного дня хлопець потрапив до реанімації. Передозування, кома. Це його матір почула в телефонній слухавці вночі. Ночував у друзів, там у знайомих 4 дні, і на четвертий день ми знайшли цю закладку. Я думав, це слабий наркотик, але це оказався сильний наркотик. Я покурив і потеряв сознання. І по розказам друзів, прибіжала моя дівчинка, визвала скорую, тому що вона не могла дивитися, як я лежу посреди двора просто. Лікарі сказали, моліться, пощастить, виживе. Цій родині пощастило, син прийшов до тями. Юля його не забирала додому, відразу відвезла до центру реабілітації. Тимур там вже 3-й місяць. Він пригадує, почалося все досить банально. Погані друзі запропонували спробувати так звані солі. Сподобалося, затягло. А тепер, зруйнувавши все, він мріє є лише повернути колишній спосіб життя, аби все стало як раніше. Трудно із-за того, що тому що я постійно з мамою знаходився. Тобто вона мене забезпечувала, содержала, і дуже трудно було морально. Тобто не переносив перші 2 тижні, взагалі плакав постійно. У центрі розповідають, зараз наркоманія молодшає. Ще кілька років тому до центрів зверталися люди віком 20+. То зараз все частіше це діти від 13 років. З них 30% – це дівчата, а решта – хлопці. Кожен третій, можна сказати, це підросток 16-17 років. Школьники, старші класи і учащиеся первых курсов. Связано это с легкодоступностью в нашей стране, с легкодоступностью и дешевизной наркотических средств. Роль семьи, конечно, играет свою роль, никто не спорит, но она не важна. Можно быть и находиться в достаточно крепкой, хорошо обеспеченной повній сім'ї і почати употребляти наркотики. І наоборот. Також експерт запевняє, легкодоступні синтетичні наркотики для молоді також є й найбільш небезпечними. Вони викликають залежність вже з першого разу. Аліна Курлович, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Співіснування змій та людей в самому центрі міста. Чому містяни лякаються лускатих і чому цього робити не треба? А також про звички та особливості плазунів дізнаєтесь у репортажі Світлани Єченіної. Одне з улюблених місць харків'ян для відпочинку – сквер Стрілка. Затишок поруч з водою разом із людьми ділять змії. Багато хто з містян навіть не здогадується про таке сусідство, але ті, хто працює, мешкає або з якихось причин часто спостерігає за водою, добре знають про лускатих пловців. Дуже багато їх. Дуже багато пропливають по річці. В Кушир там є, вони там живуть. Ужики виходять
в частности только утром, когда мало людей, как только лодочная станция начинает работать, начинают ходить люди, работают различные структуры, и они начинают пропадать, ну, уползать в свои норки. Втім, багатьох відвідувачів плазуни лякають не на жарт. Зокрема, восени та навесні вони становляться частими гостями у домівках та офісах, що розташовані неподалік. Раз в полгода ми обычно знаходимо тих друзів. Вот. Питаємося їх не вбивати, просто випускаємо на вулицю. Ну, приползуть опять, приползуть. А сотрудники пугаються, вот ваші колеги? Да, дуже сильно. З 2011 року звертаються мешканці будинків, які розташовані вздовж річки, особливо навесні та восени, коли змії виходять зі своїх зимувальних сховищ, які розташовані у підвальних приміщеннях, під землею, десь тут на схилах набережної. І тоді зустрічаються з людьми. Люди починають телефонувати, у мене там в підвалі змія, що робити? Ну, нічого не робити, взяти, вибросити в річку. Часто південних водяних вужів плутають з гадюками, адже деякі з них не мають кольорових плям на голові, а цілком чорні, тому і переплутати їх легко. Люди не знають, що це водяний вуж. Водяний вуж може бути чорним або з такою плямистою, з плямистим забарвленням, рисунком. І він не є таким типовим вужем, якого знають люди. Хоча вужі мають досить неприємний запах і навіть можуть вкусити, захищаючись, вони не отруйні, каже вчений. Та додає, що вага середнього вужика складає до 100 грамів, довжина – до метра. Самки трохи довші за самців, на відміну від гадюки, у вужів кругла зениця ока. Ласують ці змії здебільшого рибою, а харчуються приблизно раз на тиждень. Світлана Яченіна, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.